Вони до останнього подиху захищали свободу і незалежність України та ціною власного життя відвоювали мир і спокій кожного із нас. Зі старшим лейтенантом Савчуком Олександром, воїном військової частини А-7187, попрощалися на Алеї Слави у Чернівцях. Штаб-сержанта Мартинюка Миколу, воїна військової частини А-2582, в останню путь провели у селі Крутеньки. Солдата Бобика Віктора, воїна військової частини А-1126, поховали у селі Вертиківці. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам України, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.